У Верховній Раді закликали світ допомогти у звільненні громадянських журналістів. Про це у виступі з парламентської трибуни заявив народний депутат з фракції «Голос» Рустем Умєров. Йдеться про Ремзі Бекірова, Рустема Сулейманова, Сейрана Салієва, Тимура Ібрагімова, Сервера Мустафаєва, Марлена Асанова, Рустема Шейхалієва та Османа Арифмеметова, а також фрілансера Радіо Свобода Владислава Єсипенка. Рустем Умєров розповів про жахливі тортури, які пережив Єсипенко, і додав, що в катівнях в Росії та в окупованому Криму утримуються більше 100 українських громадян, більшість з яких – кримські татари. А також більше 300 є заручниками на окупованому Донбасі, каже Умєров. За кожним прізвищем чиєсь поламане життя, за кожним фото родини, які їх переглядають та чекають, коли їхній син, тато, дідусь чи коханий повернеться додому. Цим виступом я закликаю світову спільноту сприяти визволенню українських громадян. Владислава Єсипенка, Ремзі Бекірова, Руслана Сулейманова, Сейрана Салієва, Тимура Ібрагімова, Сервера Мустафаєва, Марлена Асанова, Рустема Шейхалієва та Османа Арифмеметова. Ті громадянських журналістів з Криму і кожного з переліку політичних в'язнів. Ми також працюємо над законопроєктом про політичних в'язнів в рамках Кримської платформи, щоб інтеграція та повернення до звичного життя для цих людей були максимально комфортними. Наш обов'язок – звільнити наших людей. Крим – це Україна. Дякую. СІЗО окупованого Сімферополя тимчасово закрито. У єдиному слідчому ізоляторі міста спалах коронавірусу, повідомляють у Кримській Солідарності. Зараз адміністрація проводить там дезінфекцію, а співробітники ходять у захисних костюмах. Повідомляють, що бранців переведено до медблоку. Уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова каже, що систематично вимагала від окупаційної влади Криму забезпечити українських політв'язнів засобами індивідуального захисту. Денісова також зазначила, що адвокати постійно інформують її про ненадання медичної допомоги, вилучення ліків та ігнорування скарг бранців на стан здоров'я. Згідно з 4-ю Женевською конвенцією, Російська Федерація як держава-окупант несе відповідальність за забезпечення і дотримання прав громадян, які проживають на тимчасово окупованій території Криму. Вкотре звертає увагу, що підтримка наших співгромадян з боку міжнародної спільноти та посилення тиску на країну-окупанта є вкрай важливими задля звільнення всіх українських політв'язнів. Зі збудованих власними руками осель на вулиці. Більше 300 родин, що проживають у селищі Совук-Дірє під Сімферополем, можуть залишитися безхатьками, бо окупаційна влада не хоче узаконювати їх ділянки. Місцеві жителі обурюються, прийшли фактично на міське звалище. В 2006 році тодішня місцева влада дозволила кримським татарам очистити цю пустку від сміття та дала дозвіл на будівництво. Втім, питання оформлення було відкладено на невизначений час. Відтоді люди власноруч звели будинки, своїм коштом проклали шляхи та комунікації. До окупації, кажуть, стояли у черзі, щоб узаконити ділянки. На руках стоси необхідних документів, зокрема й технічне завдання на розробку плану території. Нинішня окупаційна влада заявляє про те, що немає жодних технічних документів та дозволів на будівництво. Нібито вони десь загубились. Наразі більше 100 осель підлягають знесенню. Мы не так просто взяли и пришли сюда. Было согласование с председателем райгосадминистрации Кунцом Владимир Ефимович такой был в то время. Было с ним согласование. Он показал эту поляну нам, говорит, вот поляна пустует, ну правда свалка. Почистите, пожалуйста, я буду помогать ходатайствовать. И действительно он ходатайствовал, написал по всем сельсоветам, Перовский сельский совет, Чистенький сельский совет, ходатайственное письмо о выделении этой земли под индивидуальное строительство. С 2006 года изначально у нас есть свой план планировки территории, в соответствии с которым люди размещены каждый на своем участке. Сейчас обрезается вот эта вот часть территории, и эти ни строения, ни жилые дома не будут учитываться. Эта карта в свое время была занесена
каждый год новым представителям и райгосадминистрации, и Госкомнадза, и МИЗО. Мы всем заносили свою карту и показывали, что это наша территория. И будьте добры, пожалуйста, если вы будете заниматься разработкой ППТ, учитывать каждый участок. Потому что на каждом участке учтены, есть фамилии, есть участок, значит, есть фамилия, за ним закреплена. Мы 7 лет строили этот дом по кусочку. Всю свои возможности мы закладывали именно вот сюда. Во всем себе отказывать. Для нас это вот единственное, что у нас есть. Мы нигде не отдыхали, никуда не ездили. У нас нет отпусков, мы работаем без выходных. Все, что возможно, мы покупали цемент, мы собирали полгода, накрывали крышу, мы собирали полгода, покупали окна. И я не знаю, как вот, да, правительство говорят, что они могут забрать это и выделить где-то что-то, какой-то участок, и как они планируют перекидывать этот дом. В 2019 году райгосадминистрация пришла, померила все, сказали, так как застройка была еще при Украине, вы имеете право здесь жить, находиться, и выдала нам акт о взятии моего дома себе на учет, и присвоили даже номер. Рискомнац выдала нам выписку о том, что я самоопределилась с землей и что я здесь нахожусь на законном основании. И вот мы были на собрании 30 июня. Нам просто дали понять, что наши участки, наши документы, их просто нет у них на плане. Каждый год мы ходили в сельсоветы, Чистенькое, Перово. Мы везде были. В какой момент они потеряли? І куди вони діли наші дома, які стоять у них на учеті? Жителі жаліються, що перебувають під постійним тиском окупаційних можновладців на тлі зведення по сусідству величезного житлового комплексу. Саме заради нього минулого року знищили литовище Заводське. Крижане каміння з небес. Відпочивальників на пляжі окупованої Балаклави засипало градом розміром з вишні. Люди, які саме відпочивали на пляжі, змушені були тікати та ховатися. Рятувалися як могли, доки одні люди намагалися закрити себе від граду парасольками та рушниками, інші тікали під навіси. Дорослі закривали собою дітей. Дехто жартує, що приємний морський відпочинок перетворився на гру на виживання. А на кадрах, зафільмованих у Севастополі, видно, що місцевий пляж ніби засипаний снігом, а хтось під сильним градом не міг вийти з хати чи автівки. Охренеть! Это ужас! Мой ребенок на море! Секретний свідок ФСБ Рамазанов кілька разів плутався у свідченнях. У Південному окружному військовому суді, що в російському Ростові-на-Дону, розглядали справу 25 кримських татар, яких через буцімто причетність до організації Хізбут Тахрір звинувачують у тероризмі та спробі захоплення влади. Підгрупи Османа Арифмеметова, Яшара Муєдінова, Рустема Шейхалієва, Енвіра Аметова та Рустема Сулейманова. Продовжили допит свідка, який назвався Рамазановим. Він кілька разів плутався, чи писав він заяву про злочин на підсудних в ФСБ, чи це була заява про вихід із забороненої в Росії організації. Нарешті Рамазанов не зміг визначитися, чи був він учасником Хізбут Тахрір. На питання, що його в такому разі відрізняє від підсудних. За словами захисників, цей так званий таємний свідок співпрацює з ФСБ і дає брехливі покази щодо кримських татар. Кажуть, це латиш Костянтин Тумаревич, який живе у Бахчисараї. Хоча голос змінено, а його неможливо побачити, захист та політв'язні впізнали його за картавою вимовою. Окупанти зі Сходу 5 разів порушували тишу у Збройних силах України без втрат. Про це повідомляють у штабі операції Об'єднаних сил. Ворог відкривав вогонь зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем поблизу Золотого 4, Катеринівки та Водяного, що на Приазов'ї. Крім того, в районі населеного пункту Миронівський був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. На обстріли російсько-окупаційних військ українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Станом на 7 годину ранку 13 липня зафіксоване одне порушення режиму припинення вогню. Неподалік Південного окупанти вели вогонь з автоматичних станкових гранатометів і великокаліберних кулеметів.
Бойових втрат за минулу та поточну добу серед військових Збройних сил України немає. А в українській розвідці слідкують за тим, як московські ревізори перевіряють укомплектованість своїх окупаційних підрозділів по той бік лінії фронту. Від початку поточного місяця діє комплексна комісія Збройних сил Російської Федерації з перевірки стану бойової готовності збройних формувань. Особлива увага приділяється умовам експлуатації озброєння і військової техніки, а також стану обліку зберігання та витрат матеріально-технічних засобів, які надходять з Росії. Крім того, здійснюється перевірка укомплектованості особовим складом на рівні професійної підготовки командування, з'єднань і частин 1 і 2 армійських корпусів. Збирав компромат на військових та чиновників та передавав до Росії. Контррозвідники СБУ затримали на Кіровоградщині шпигуна. Громадянин України входив до злочинного угрупування на території країни-агресорки та був завербований російською воєнною розвідкою. За завданням московських кураторів збирав компрометуючі дані на місцевих військових та посадовців, зокрема інформацію про них та їх можливих родичів чи майно в Росії чи на окупованих територіях. Так російська розвідка хотіла їх завербувати. Всю зібрану інформацію затриманий передавав закритим каналом зв'язку. Нині він під вартою. За виконання завдань отримав грошову винагороду в національній валюті Російської Федерації на банківську карту. В ході проведення обшуку за місцем проживання фігуранта виявлено та вилучено засоби зв'язку, які використовувались для контактів з представником воєнної розвідки РФ, банківські карти Сбербанку Росії, посвідчення про належність до персоналу російських комунальних та комерційних структур. Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада. Табір для нелегальних мігрантів з'явиться в Литві. Про це повідомила міністр внутрішніх справ країни. Dėl apgyvendinimo taip pat procesas juda. Šią savaitę turėtumėm. Що стосується житла для мігрантів, то процес просувається. На цьому тижні ми створимо табір на 500 осіб у Дев'янішкес. Наша мета – створити житло і забезпечити безпеку для людей на кількох конкретних ділянках у декількох певних таборах. Литва звинувачує Білорусь у тому, що та перестала стримувати потік нелегальних мігрантів і сама стимулює людей приїжджати. З початку року в країну з Білорусі в'їхало понад 1600 нелегальних мандрівників. З них більше 1000 в червні. При цьому половина – громадяни Іраку. Центр для утримання мігрантів у литовському місті Пабраде вже переповнений. Їх тимчасово розміщують у будь-яких вільних приміщеннях. Ця жінка приїхала із Сомалі. Її поселили в будівлі школи одного з сіл на кордоні. Каже, що тут проживає близько 150 людей і туалетів на всіх не вистачає. Ми приїхали в пошуках кращого життя. Я тікала від війни і насильства. Вони кажуть нам платити, щоб доставити нас в потрібне місце, але у нас немає грошей, тому нас кинули. Голова МЗС Литви у понеділок припустив, що мігрантів використовують як засіб тиску на ЄС у відповідь на санкції щодо Білорусі. Самопроголошений президент Олександр Лукашенко каже, що його країна зараз охороняє кордон рівно настільки, наскільки це вигідно для неї, і наскільки вона може собі це дозволити. Перша смерть у 2021 році. Австралія почала звіт померлих від COVID-19 у поточному році. У штаті Новий Південний Уельс помер чоловік, який заразився коронавірусом. Водночас штат повідомив про антирекорд з початку року – 77 нових випадків за добу. Місцева влада намагається стримати локальний спалах, в якому переважає дуже заразний дельта-штам. У Сіднеї, найбільшому місті штату, знову ввели суворий карантин. Прем'єр Нового Південного Уельсу вважає, що випадків стане більше. Ми не можемо переоцінити важливість не тільки дотримання правил, а й усвідомлення ризику. Якщо ви не турбуєтеся про себе, це ваше рішення. Але подумайте про найближчих членів вашої сім'ї, про найближчих людей у вашому житті. Вони постраждають найбільше. Понад 30 людей, зінфікованих в неділю, проводили час у людних місцях. Це означає, що 3-тижневий локдаун у Сіднеї та його околицях швидше за все продовжать. Тривалість локдауна залежить від усіх нас.
Ситуація з епідемією в Австралії набагато краща, ніж в інших розвинених країнах світу. При цьому кампанія вакцинації на континенті проходить мляво через брак поставок і постійні зміни в рекомендаціях лікарів щодо щеплень.